Оздоровча зона в центрі парку. У відпочинковій зоні Левандівського озера планують облаштувати міський пляж. Таку ідею благоустрою узбережжя водоймища запропонували міському управлінню екології. За словами чиновників, стан води в Левандівському озері найкращий із усіх львівських водойм. Також планують облаштувати неподалік освітлення та доріжки. Місцевим жителям вже показали візуалізацію проекту. На благоустрій місто має виділити близько 350 тисяч гривень. Піщаний пляж, оновлені доріжки та освітлення. Мерія планує зробити на узбережжі Левандівського озера справжню зону літнього відпочинку. Чиновники переконують, стан води у цьому озері майже ідеальний. Адже протягом декількох років вони регулярно спускають воду, аби почистити дно. Посадовці кажуть, такі заходи допоможуть зберегти парк та водоймище. Попередні роки було забезпечено очистку дна водойми від мула водоростей. Крім цього, 100 метрів бетонної стінки було відновлено. Власне, що це не є такі значні роботи, їх можна ще стигнути до відпочинкового такого сезону, але вони дозволять значно покращити цю водойму в планах рекреації. Загальна площа озера складає близько 2 гектарів. Незалежні екологи досліджували стан води в озері декілька років тому. Тоді ситуація була невтішна. На час нашої перевірки, тобто це озеро не використовувалося як рекреаційне і не проводилися роботи з реконструкції. Тобто, якщо будуть проводитися реконструкція, то відповідно ще раз наголошую, що повинні бути пакет документів, проект, узгодження і так далі. А от активісти кажуть, необхідно якомога швидше передати озеро на контроль громадськості, адже приватні підприємства вже неодноразово зазіхали на цю ділянку. Під час того, коли ми вже знали, що є спроби зараз брати в оренду ось це озеро, захоплювати парк, швиденько напрацювали проект, прийшли до людей говорити, чи вони їм реально це потрібно, чи вони хочуть там якомусь дядькові платити 50 гривень. Степан щодня гуляє вздовж узбережжя Левандівського озера. Чоловік скаржиться, що чиновники свою роботу не виконують належним чином. Степан розповідає, коли відбувалася чистка озера, увесь непотріб викинули просто у парку, та лишень вчора його забрали. Втім, каже, впорядкувати територію необхідно. Я підтримую цю думку, потрібен дуже гарний проект, дуже якісний, питань нема. Але завершити ті роботи, які були почати 3-4 роки тому, не говориться про очистку зразу одночасно двох сторін. Приведіть в порядок просто-напросто. Місцеві теж ідею підтримують. Кажуть, будуть раді приймати відвідувачів з усього міста. Проте хвилюються, аби їм не довелося потім платити за таке оновлення. Вже хотіли вхід зробити тут, почали обгорожувати. Вже було таке? Так. Почали обгорожувати і сказали, ми тут зробимо вам все платне. Ми пішли, поламали паркани там і все, на тому діло закінчилося. Щоб так само не було той раз. То була б то добра задумка, щоб зробити таке зону відпочинку. Але я скажу, проблеми в людях, а не в тому. Просто ходити, розказувати, дайте нам то, дайте сьо. То, ну, якщо немає коштів, то він тут може розповідати до вічності. Я боюсь. Взагалі. Боюсь, що тут буде для Левандівки не дуже добре. Проте більшість жителів таки підтримали цю ідею, а чиновники пообіцяли упорядкувати пляж до початку купального сезону. Наталя Галецька, Віталій Ільчишин, Григорій Сюськін. Правда тут.